Кабінет міністрів України прийняв зміни до двох постанов, які регулюють отримання посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів. В МВС України зазначають, відповідна послуга з'явиться вже в грудні поточного року. 14 грудня в застосунку дії ми зможемо отримати і водійське посвідчення, і реєстрацію транспортного засобу. Ця ініціатива виникла разом з Міністерством цифрової трансформації та МВС України. Не можна буде отримати електронне посвідчення в застосунку дія, обов'язково треба, як завжди, оновити застосунок і можна буде податися на отримання документу. У найближчій перспективі більше не доведеться обов'язково отримувати пластикові бланки документів про право керування транспортними засобами та про реєстрацію транспортних засобів. А це означає, що з'явиться вибір між отриманням послуг, робити це виключно онлайн із оформленням тільки електронного варіанту документів, які дають право керувати транспортними засобами, чи з оформленням традиційних пластикових бланків посвідчення водія та свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, наприклад, у сервісному центрі МВС. Цей документ стане рівнозначним паперовому, а може просто повністю замінити його, цей посвідчення водія або реєстрація транспортного засобу. Можемо користуватися як і електронним, який може бути в застосунку дія або у вашому кабінеті водія, або може користуватися паперовим документом. Електронний ви зможете отримати в застосунку дія, а паперовий, як і перед цим, можна буде отримувати в наших сервісних центрах. Таким чином, електронні варіанти документів можуть стати єдиними наявними у людини документами, що дають право на керування. А люди зможуть самостійно у кілька кліків оформляти обмін посвідчення водія, проводити реєстраційні дії з транспортними засобами у тих випадках, де огляд фахівців експертної служби МВС не є обов'язковим. Крім цього, громадяни зможуть зекономити, не сплачуючи за бланкову продукцію.